Ви дуже гарно, що ми біля клініки. Не давіть, будь ласка, один одного. Будьте живі. Розкажіть, що здавалиш? Здав кров, все ж вона була, всі крові з мене викачили, ну слава Богу, во мені його много. Кровь молода, ми все подивимося. Через три дня, на глибокий аналіз, через три дня ми отримаємо результат. Електронну кручку всім покажемо, все офіційно. Кровь можна було здавати на Олімпійському? Там нет лабораторії. Лабораторії нет, просто. На Олімпійській я сьогодні приїду, тому що там нет лабораторії, я не знаю. Ніхто не знає про существування медицинської лабораторії, експертизи. Це дуже странно було приглашено. Ви обрали медичний заклад вашого, ну, друга, так би мовити, сказати. Та ні. Мішенька, а тут у нас не зараз.